Сьогодні в центрі Києва горіли шини і пускали сльозогінний газ. Активісти штурмували мерію, виступаючи проти здорожчання проїзду в міському транспорті. Міліція затримала 4 з них. Ну і ще один взагалі опинився у лікарні з опіками шкіри. Отак от він шини палив. А ти слышали ту, ну, якоби інтерпретацію мера Киева Виталия Кличко на повышение цен? То есть он сказал, если пересчитать как бы в доллары, ну, то есть там, если пересчитать в валюту, то как бы у нас даже 50 центов. Проезд подешевел. Не, ну, как бы он там подешевел, если... Если доллар вважать по 8 гривен, да, 50 центов. Отвечает ли новая цена проезда новому качеству? Вот что интересно. Где в Украине самый дорогой транспорт и как можно сэкономить? Ну, сейчас мы с вами узнаем. Вся страна узнает сейчас. Понеділок. Ранок. КМДА оточене людьми. А ми внуків своїх захищаємо, який їде на полон на працювати в школу за 1200 гривнів. 8 гривнів кожен день на метро, а на тролейбус 6 гривнів. Я дуже хочу, щоб на ці копійки прожив Порошенко і прожив Кличко. Ну, ми прийшли сюди, щоб показати всім, що ми разом проти проїзду в метро. Два дні тому здорожчання впало, як мішок на голову. Що? Чи услуги громче можна? 4 гривні вже? Та взагалі, кошмар какой-то. Нічого собі заплатили. 7 лютого метро у Києві не 2, а 4 гривні. Тепер за цю купюру можна всього 5 разів зайти в метро, а раніше можна було 10. Я не знаю, це якась тотальна змова всього метрополітену. Ці штуки тут спеціально зроблені, щоб губити жетончики, картки. Мені здається, там цілий клад. У вас нічого туди не падало вниз? Падали, жетони падали, картки, навіть студентські падали. Там, і що, не там можна спалищ дістати? Ні, напевно, вже ніхто тут не з'їздив. Кладовище жетонів, так? Скоріш за все. Пам-пам-па-бам-пам-па-бам. От би зекономив той, хто зміг би їх дістати звідти. Адже я з'ясувала, старі добрі жетончики по 2 гривні досі в ходу. А от з моїм новим, схоже, щось не так. Ей! Я виявилась не одною такою. Віддайте зелені, дамте всім. Мені пояснили, тепер на кожній станції будуть 2 види турнікетів для старих блакитних і нових зелених жетонів. Просто треба бути уважнішим. Пасажирам оставлена можливість використовувати старі жетони, раніше приобретені, до 1 марта. Ми спеціально, як ви бачите, розділили турнікети, половина турнікетів під зелені жетони, під прийом зелених жетонів, половина турнікетів під прийом синіх жетонів. А також електронні карточки, які були зарані поповнені, можуть пасажирам может воспользоваться поездками на весь период срока действия карточки. С 1 марта жетоны будут меняться в пропорции 2 к 1 либо с доплатой. И только с 1 апреля мы полноценно перейдем на новый тариф, и будет в обороте только зеленый жетон. Побачимо, що тут змінилося за ці 2 гривні додаткові. Свободні стало. Білети, мені подобається. Менше народу, більше кислороду. Я зрозуміла, що ще змінилось в цьому метро. Вирази облич людей стали трошки сумнішими. Все знают, в каком тяжелом техническом состоянии находится метрополитен. Первоочередные вещи, которые мы будем устранять, это подвижной состав, ремонт подвижного состава, это замена стрелочных переводов и рельс, укрепление туннелей и ремонт эскалатора. Вот так визуально. Люди что первое смогут увидеть взагалі, от, зміни якісь будут такие, чтобы от, дивиться. То, что ощущает на сегодняшний день пассажир, это ограничение скорости. Максимальная скорость у нас допустима 80 км. На сегодняшний день есть участки, где мы ездим до 30 км скорости. Метро буде швидшим. Буде швидше, буде комфортніше. Так, а тепер перевірю, що там у наземному транспорті. Скільки вже проїзд коштує? 3 гривні. 3 гривні – це від сьогодні? Від сьогоднішнього дня, 7 число. А було до того? Гривня 50. Людей багато буркотюнів таких злих. Ніхто не возмущався. Ніхто не возмущався. Всі знали заздалегідь. Да. Я гость в цьому місті, на самом деле. Да, звідки ви? Я із Полтави. О, ласка, просимо в столиці. Ну, в принципі, спасибо большое. Ну, в принципі, тарифи такі, як у нас в Полтаві. Вже ми... Да? Да. У нас в Полтаві теж проїзд 3 гривні. Ого, виявляється, в Полтаві уже давно проїзд дорожчий, ніж у столиці. Тепліше, може, стало. Може, сидушка зручніша.
Обычный автобус, как был, так и есть. А вікна, может, чистіше? Ні. Все обычно. Словом, поки що у наземному транспорті нічого не змінилося. Окрім ціни, звісно. Чому, обов'язково з'ясую у відповідальних чиновників. А поки що порахую, у скільки мені тепер обійдеться дорога з роботи додому. Живу у спальному районі на лівому березі. З центру мені добиратися трьома видами транспорту – автобус, метро і трамвай. Ну, ось я вже, власне, приїхала на Чернігівську, що трошки я буду вдома. О, якраз мій трамвай. А скажіть, будь ласка, а ніхто не казав, будуть вам зарплату підвищувати якось? Тишина. Я доїхала додому. Три види транспорту. Все це мені обійшлося. Три і чотири, шість плюс чотири, 10 гривень. 10 гривень доїхала додому. Це один кінець. Цікаво, а що там в інших містах України із проїздом? Я попросила колег повторити мій маршрут з центру міста у спальний район. У Львові ціни на громадський транспорт не підвищились. А все тому, що вони зросли ще півроку тому. Тролейбус – 2 гривні. Трамвай – 2 гривні. Ти маєш на себе 3 гривні заплатити? Так. 3 гривні. Пенсіонерам це подорожчання по барабану. Безкоштовно, їм ніхто нічого не каже. А от студенти в шоці. Олександра підрахувала, що за місяць з гуртожитку у спальному районі до університету в центрі проїжджає 200 гривень. Це при тому, що стипендія у неї 800. Якщо збільшиться вартість, ну будемо ходити пішки. Добре, що Львів невеликий. Справді, реально дійти з гуртожитків до центру менш ніж за годину. А стане тепліше, можна пересісти на велосипед. Тим більше, що у повітрі давно витають чутки про нове подорожчання. Ну, 3 гривні, але має бути 5, казав. Ви чули, що 5 гривень має бути, так? Так. А хто казав? Ну, сусідка казала. Ну, сусідці я б не довіряла. Але от і Степан, водій із 30-річним стажем, упевнений, підняття цін на проїзд неминуче. Бо ж соляра подорожчала. Я подорожчала вчора на гривню. Частини подорожчали, колесо 6 тисяч. Але якщо здорожчає проїзд, то коли? Посадовці, до яких я зателефонувала за коментарем, мене заспокоїли. Чутки від сусідки виникли на порожньому місці. Мови нема, щоб зараз підняти ціни на проїзд. Это центр Харькова, площадь Свободы. Отсюда я отправляюсь на Салтовку. Это спальный район города. Для начала мне предстоит поездочка в метро. Цена 3 гривны на проезд в подземке держится уже почти 2 года. Правда, в руководстве метрополитена еще тогда, 2 года назад, настаивали, что 3 гривны – сумма смешная. В самый раз – 7 гривен. Но разговоры разговорами, а реальных шагов к такому глобальному подорожанию пока не предпринимают. Дальше по плану маршрутка. Тоже 3 гривны. Цена на этом маршруте одна из самых низких в городе и не менялась почти год. Но когда подорожает, пока непонятно. Ну, вот на днях, сегодня, завтра. То есть на днях должно быть подорожание и в Харькове. Понятно, спасибо. Ну, 4 гривны, думаю, более-менее нормально будет. Финальный аккорд – несколько остановок трамваем. Ну, здесь ездить дешевле всего. Проезд стоит 2 гривны, и он не дорожал с весны 2013-го. Пока у нас ничего не известно. Все тихо, да? Пока все тишина. Но платят мало. Да. Да. У нас и так был проезд дороже, чем в Киеве. Вот. Самый дорогой город. Куда еще больше, правда? Куда еще больше, конечно. Ну все, я на месте. Это самый густонаселенный спальный район Харькова. И за проезд из центра сюда мне пришлось заплатить 8 гривен. А Київ таки найдорожчий. Я розкажу, як можна зекономити. А просто зараз з'ясую, чи нова ціна проїзду відповідатиме новій якості. Давайте тоді так. По пунктам. Чистота буде чистіше в транспортах? Буде? Ну, воно і так чисто. Але буде ще чистіше? Буде ще, звичайно, чистіше, тому що ми над цим працюємо. Нові транспорти будуть? Ну, звичайно, буде. Ми плануємо на протязі року до 70 трамваїв, тролейбусів нових. Інтервал зменшиться очікування на зупинках людей, правильно? Звичайно. Хочеться вірити, а тепер слухайте, як зекономити. Розвідала для вас найвигідніший варіант проїзду в метро. Ось такий жетончик віднині коштує 4 гривні. Якщо ви хочете зекономити трошечки, є ось така безконтактна картка. З нею ваш проїзд буде коштувати 3,50, якщо поповните одразу на 50
поїздок сюди грошики кинете. І є ось такий найвигідніший варіант – це проїзний. Якщо купуєте на 62 поїздки, то одна поїздка вам обійдеться всього в 3 гривні 6 копійок. Бачите, ця пластика – це картонна. Оцю картонну потім використав і викинув, а за цю 12 гривень платиш. Короче, ця вигідніша. Щоб заощадити на проїзді в автобусі, тролейбусі та трамваї, теж краще купити проїзний. Здрасте. Скажіть, будь ласка, є у вас проїзні квитки? Ні, проїзних немає, у мене тільки талончики. Тільки талончики. Скажіть, будь ласка, скільки коштує проїзний квиток на трамвай, на всі наземні ці? Немає у вас такого? Що ж, пане Майзель, доведеться вам відуватися, як люди не знають. Найвигідніший квиток, я думаю, що це буде на один вид транспорту, наземного транспорту і на метрополітен. Буде вартість 250 гривень, це буде проїзний квиток. Ми рахували, що поїздка може коштувати 2 гривні 22 копійки. Посадовець обіцяє і нову систему оплати. Це буде хороша система, яка можна буде і робити кошельок з кредитної карти. Карточкою буде зв'язок, є годинники спеціальні, які будуть пропрацьовані для проїзду, будуть мобільні додатки, телефонні мобільні додатки, які можна буде користувати. Дуже багато буде впроваджень. Таких. Маємо очікувати на таке диво. Ми плануємо на 9 місяць цього року. Найдивніше те, що одразу в день підвищення цінь в інтернеті з'явилися торговці старими жетонами. Бажаючи заробити, завжди знайдуть спосіб, як і ті, хто хоче зекономити.